Глава МВД Асанаваков скрывает свои доходы и не платит налоги. Об этом во время своего визита в Луганскую и Донецкую области заявил народный депутат, лидер социал-демократической партии Сергей Каплин. Он также сообщил, что от имени СПУ и социал-демократов обратился в контролирующие органы с просьбой детально проверить декларацию главы МВД. Я в Чергове звертаюсь до Национального антикоррупционного бюро, до прокуратуры, до НАЗК. Зимою перевірити сплату податків аваковим міністром внутрішніх справ України від низки операцій, зокрема продажу рухомого і нерухомого майна, за моєю інформацією, всі перелічені факти є підставою для звільнення. Авакова з посади міністра внутрішніх справ, як мінімум, відсторонення його з посади міністра внутрішніх справ на час розслідування.